Доброго дня! Вас вітає ринок «Початок». Взимку особливо піклуватися про свій імунітет, тому нам в цьому допоможуть свіжі овочі та фрукти. У нас є помідорка Україна, Ізмаїл, 120 гривень за кілограм. Є рожева мікада, Польща, 160 гривень за кілограм. Є червона помідора Турція на гілочці, 180 гривень за кілограм. Також є в нас чері Іспанія. 350 гривень кілограм, є чері Турція, 160 гривень за кілограм. Також у нас є огірочок, Одеська область, 200 гривень за кілограм. Є в нас кабачочок імпорт, 130 гривень за кілограм. Баклажанчик імпорт, 180 гривень за кілограм. Є огірочок Україна, Умань, 160 гривень за кілограм. Є болгарський перчик у нас, 200 гривень за кілограм. Чекаємо вас на ринку «Початку», овочевий корпус. Завжди рада вас бачити.